Мітинг біля облдержадміністрації Миколаївці протестували проти підвищення цін на газ. У Вознесенську почали працювати інформаційні намети щодо субсидій та правил їх оформлення. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернєвська. Вчора біля будівлі обласної державної адміністрації відбувся мітинг. Миколаївці вимагали не підвищувати ціни на газ. За оцінкою патрульної поліції, у мітингу взяли участь 150 чоловік. Мітингувальники прийшли з плакатами. Не проходите мимо, дівчатки, заходите до нас. Високі тарифи касаються всіх. Лариса Піка – медичний працівник. На мітингу висловлює свою думку щодо тарифів. Я хочу, щоб були нормальні тарифи, які можна було сплачувати звичайним людям простим. Маючи таку заробітну платню, неможливо. Ось я, наприклад, отримую, у мене 3500. Як я можу віддавати 2800 в зимовий період? Це дуже-дуже важко сплачувати такі комунальні послуги. Людмила Сергієва говорить, її пенсії не вистачить на сплату за газ. Ну і все потягнеться за цим газом. Ми просто не в змозі будемо сплатити це все. Організував мітинг депутат обласної ради Максим Нев'янчаний. Миколаївська область виступає за те, щоб... Кабінет міністрів знайшов інші шляхи відновлення економічного балансу за рахунок зниження витрат на неефективний державний апарат чиновників і силовиків, а не за рахунок збільшення тарифів для простого населення. Депутат обласної ради Володимир Фроленко говорить, що ним спільно з Максимом Нев'янчаним було складено документ з вимогами до прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана не підвищувати ціну на газ. Спочатку була вимога, щоб провести сесію обласної ради і звернутися до уряду, до Гройсмана безпосередньо, щоб розглянули все ж таки підняття ціни на газ. Я вважаю, ціна повинна не перевищувати 10% пенсії і мінімальної зарплати, яку сьогодні отримують люди. Сьогодні повинні комунальні послуги в цілому, я вважаю, не перевищувати більше, ніж 10%. Учасники мітингу передали документ до обласної ради. Пожалуйста, проходим. Что и следовало ожидать. Рабочий день Виктории Викторовны нет. Виктория Викторовна заболела. Конечно, у нас очень срочно. Тогда, когда люди все, я хочу обратить внимание, заболела Виктория Викторовна. Мы передавали ей. Я хотел бы вот сюда прикрепить это решение. И хотел бы хоть раз, чтобы она обратила внимание на требования жителей Николаевской области. Потому что болезнь резкая, не знаю, как она называется, когда нужно отвечать за какие-то решения перед людьми, которые ее выбрали, появляется болезнь. Еще, наверное, после медицинской реформы мы установим, как называется этот симптом и как от него лечиться. Я думаю, что завтра она уже выздоровеет. Или через час после того, как закончится митинг. Нагадаємо, з 1 листопада цього року ціна на газ для населення складатиме 8548 гривень за 1000 кубометрів. Вікторія Андрушків, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У Вознесенську розпочалась інформаційно-роз'яснювальна кампанія щодо призначення житлових субсидій. З 31 жовтня по 9 листопада з 9 години ранку в центрі міста працюватиме інформаційний намет для інформування жителів міста щодо спрощеного порядку призначення житлових субсидій населенню та допомоги громадянам у оформленні документів на призначення субсидії. У ці дні люди зможуть отримати фахову консультацію від спеціалістів управління соціального захисту населення Вознесенська.
Вознесенської міської ради стосовно оформлення субсидії. У перший день за консультацією звернулось 18 осіб, з яких одна людина ніколи не користувалася субсидією. Мешканці хотіли дізнатися про те, коли будуть надавати повідомлення про призначення субсидії з жовтня 2018 року. І на цьому я передаю слово у нашу ранкову студію. Не перемикайтесь.